Відродження волейболу. На Тячівщині змагалися за Кубок Тересвянської долини. Волейбольний турнір серед чоловіків об'єднує на гральному полі аматорські команди вже п'ятий рік поспіль. Не перший раз знаходимося на цьому турнірі. Для нас завжди цікавий, во-первых, команди всі понятні нам. Ми граємо від себе, як говориться, не професіонально, але стараємося. Маємо чотири команди. Хотіли трохи більше, хотіли пригласити за кордону місце Баямари, але за зв'язку з тими карантинними вимогами вони не змогли приїхати. А так маємо Ужгород, Діброва, Терново, Дубове. В такому складі ми проводимо цей турнір. Це дуже важливий турнір, бо ми показуємо приклад, оці старі ветерани показують приклад, що волейбол можна грати і в зрілому віці, не лише в молодому. Запекла боротьба за кубок тривала між гравцями різних вікових категорій, адже головний критерій для гри – любов до волейболу. Пан Михайло – найстарший учасник турніру. У свої 67 років чоловіку вдається підтримувати спортивну форму та показувати приклад молоді. 76-го активно, на область, сім'я, діти, у мене вже 5 онуків, коротше, кожен дергає, турмує, діду то, діду все, коли вже туди підемо, коли вже сюди підемо, ти оп'ять куди з'їдеш. А от наймолодшому учаснику 25 років. Волейболісти кажуть, помітна різниця у віці не може стати на заваді якісній грі. Хорошим кругом от граємо, вже з ребятами не перший раз теж граємо. Собираемся часто вот, на такие мероприятия. Тут все дружно играют, как будто одна семья, и все хорошо себя чувствуют. Щороку організатори докладають максимум зусиль, аби провести змагання на високому рівні. Плануємо на слідуючий рік, якщо буде все в порядку, то вже зробимо таке більш радіонну зустріч, і там, я думаю, буде більше команд. Ми будемо робити і далі, будемо розвивати дубівський волейбол на вищий рівень і будемо їздити всюди на змагання і старатися показувати хороші результати. Перемогу та Кубок Тересвянської долини цьогоріч виборола волейбольна команда «Нижня Апша». Друге місце посіла команда «Дубове», а третє – «Терново».